Податково-накеру в Оградщині очолив Олександр Дозорець. До призначення він обіймав посаду начальника управління столичної податкової. Згідно з декларацією, родині податківця належать будинок у Черкаській області, дві квартири у Києві, а також три земельні ділянки з загальною площею 3 гектари. Торік посадовець заробив 428 тисяч гривень, на банківському рахунку має трохи менше 13 тисяч. Одружений, виховує двох синів. Наклав на себе руки колишній керівник комунального підприємства «Кіровоградблагоустрій» Олег Радченко. Трагедія сталася вчора в Кропивницькому. У поліції інформацію підтвердили, втім причин смерті не називають. Відомо, що чоловік скоїв самогубство у власній квартирі. Як повідомили джерела CBN, імовірною причиною суїциду були борги. Олег Радченко працював керівником комунального підприємства до березня 2017 року, звільнившись за власним бажанням. Покійний був одружений, виховував сина. 80 працівників Старого-Соцького дитячого протитуберкульозного санаторію можуть звільнити, а заклад реорганізувати на дошкільний. Лише в такий спосіб, кажуть депутати, можна його зберегти. Уже наступної середи вони приймуть рішення на профільній комісії, а 12 червня своє слово скаже сесія. На цій комісії ми приймаємо зміни до їхнього статуту. Будуть внесені зміни у категорії дітей, яких вони приймають. Із 1 квітня Староосоцький санаторій фінансується не в повному обсязі. Наразі там із сотні пацієнтів залишилося всього 11. 110 працівників вимушено пішли у неоплачувані відпустки. Вчора буквально я передзвонювала, діток немає куди забирати. Батьки пополучали дитячі гроші, але вони пішли за гули, так сказати, і немає куди. Сьогодні ми написали листи на ці райони, на районні служби дітей, і тепер будемо чекати відповіді. Є по медичних показах, батьки не можуть взяти, там мама лежача у діток, вони не можуть взяти. А соціальні служби повинні приймати рішення, куди тепер цих діток направляти. Маленьких пацієнтів санаторію третій місяць фактично отримують спонсори. Обласні посадовці коштів на повноцінне існування медзакладу не знаходять. Під час перерозподілу видатків виділили всього 4 мільйони гривень на зарплату працівникам. Грошей вистачить до кінця червня. Нам дали 30 квітня затверджено кошти тільки на заробітну плату і на розрахунку з працівниками. Просили людей із свої відпустки за свій рахунок піти, щоб вистачило, тому що цих коштів тільки на 3 місяці. Подальша наша доля, поки не можу сказати. Неминучість реорганізації закладу його працівники розуміють. Втім, кажуть, санаторій готовий приймати зараз до 20 дошкільнят. В іншому разі приміщення необхідно буде перепланувати, а заразом придбати нові меблі і інші необхідні речі, розширити штат педагогів. Відтак, знову стане питання про фінансові видатки. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Підозру за жорстоке поводження з твариною вручили чоловікові, який на початку травня серед білого дня палицею забив до смерті цуценя в Олександрії. Тоді крики собаки почула сусідка та викликала поліцію. Живодер таким чином покарав тварину за вкрадений шматок ковбаси. Олександрійцю загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Справу направили до суду з обвинувальним актом. Частина перша статті 299. Слідчі дії необхідні були проведені, і вона вже перебуває на розгляді в суді. Яку йому міру запобіжного заходу чи міру покарання – це вже на розгляд суду або судді. Мобільний сервісний центр МВС відновив свою роботу на Кіровоградщині. Виїздитиме він у віддалені райони області, де немає стаціонарних. Працює у ньому троє фахівців. Жителі зможуть зареєструвати та перереєструвати транспортні засоби, замінити посвідчення водія, а також отримати довідки про відсутність судимостей. Графік роботи можна знайти на сайті головного сервісного центру МВС. Завтра машина працюватиме в Петровому. Запис громадян здійснюється через органи місцевого самоврядування, які надсилають відповідні заявки до регіонального сервісного центру за попереднім записом громадян. Потім формується не менше в один регіон, не менше 10 послуг, щоб було, і туди виїжджає мобільний сервісний центр. Після більш ніж 2 місяців перерви свою роботу відновили автовокзали Кропивницького. Понад тиждень курсують міжміські та приміські автобуси. А чи дотримуються водії та пасажири усіх карантинних обмежень? Ходімо перевіримо. Автостанція номер 1 відновила міжобласні та міжміські перевезення ще не у всіх напрямках. Адміністрація запевняє, дотримуються всіх вимог адаптивного карантину. Проте констатують, платформи напівпусті. З 1 червня вже дозволено виконувати міжобласні перевезення. Практично всі.
всій області відновили, всі міжобласні відновили, крім Чернівці, Дніпропетровськ. Після кожного рейсу Володимир Євдощук дезінфікує салон маршрутки. Розповідає, пасажирів пускає лише в масках. На роботу вийшов тиждень тому, проте людей мало. З 25-го числа. За це время перевіз, має чоловік 25-30. Більше пасажирів немає. Сьогодні я відправляюся, дві людини до Олександрівки. Все. Людмила сьогодні приїхала до обласного центру. Жінка каже, 2 місяці чекала, поки відновлять сполучення. Я в онкодиспансер, я зараз лічусь, я не могла пройти комісію, а зараз відновився рух, і я можу пройти комісію і полікуватися, якщо треба. Натомість на автовокзалі номер 2 більш людно. Але й тут водії нарікають, що працюють у збиток. Ну, день може бути трошечки більшенько. Ну, це ось невеличкий автобус, да, ну, стільки там 18 міст. Із цих 18 я ось утром привіз 6 чоловік. Ну, це мені якраз хватає на бензин і на хлібину. Оце і все. З відновленням автобусного сполучення найперше жителі сіл задоволені можливістю знову виїхати на закупи у справах та відвідати родичів. Оце ж ми їдемо в село провідати своїх батьків, помянути там їх, так, то сестра там вже із мужем, то, звісно, там магазини відсутствують. Я можу відвідувати бабусю частіше, тому що в квартирі мені сидіти дуже тяжко. Зі 129 маршрутів, що працюють на Кіровоградщині, свою роботу відновили лише 32. Ще 6 запрацюють уже від завтра. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Сезон спеціальних перевезень до садово-городніх товариств для пільговиків стартував у Кропивницькому. Через карантин його відтермінували майже на 2 місяці. Рейси міська рада відновила з 3 червня. У транспорт пускатимуть людей за кількістю сидячих місць. Водій і пасажири мають бути у масках. Із повним переліком, куди курсуватимуть автобуси і розкладом руху, можна ознайомитись на сайті міської ради. Спецперевезення триватимуть до 25 жовтня. Всього таких у нас напрямків. Маршрутів, тобто 27, перевезення здійснюються у середу, у суботу і у неділю. Виділили 667,5 тисяч гривень. Акцію на підтримку своїх гравців оголосив футбольний клуб «Олександрія». Через карантинні заходи матчі відбуваються без глядачів, але футболістам бракує уваги уболівальників. Тож фанів закликають відзняти відеоролики зі словами підтримки чи намалювати власноруч плакат. Нарізку з відео транслюватимуть на табло стадіону перед початком матчу «Олександрія-Десна» 14 червня. Плакати ж розмістять на трибунах у день гри. Більше інформації на сайті футбольного клубу. Це дуже сильно допоможе в емоційному плані, тому що будь-яка підтримка, вона допомагає футболістам. І навіть коли вболівальники за межами стадіону підтримують команду, це теж допомагає. Так, позитивного і чекаю відео, що вболівальники скучили за футболом. Переможців щорічної обласної журналістської премії нагородили сьогодні у Кропивницькому. У номінації «Журналістика» перемогла головний редактор сайту «Кропивницький Таймчас» Світлана Орел. А в номінації «Фотожурналістика» відзнаку отримав фотокореспондент обласного видання «Нова газета» Олександр Майоров. Лауреатам вручили диплом, нагрудний знак «Лауреат обласної премії», статуетку «Степовий орел» і грошову частину. Премію обласна рада заснувала у 2003 році. Вручають її до Дня журналіста, який відзначають 6 червня. Дуже важлива праця журналістів, дуже потрібна комунікація влади і суспільства. Це є одним із тих, на чому будується взагалі держава. І я впевнений, що і обласна рада, і обласна державна адміністрація спільно з вами, журналістами, вибудують таку правильну комунікацію і будуть доносити до людей ті правильні меседжі, які потрібні для того, щоб держава розвивалася. Талановитий різьбяр Ігор Олександров живе у Седнівці Устинівського району. Йому 53 і він переселенець із Луганська.
У чоловіка не склалося життя, а більше року тому підвело і здоров'я. Нині він не ходить, бо має перелом стегнової кістки. І ось так навсидячки з дерева робить меблі, ікони, кухонні дошки, ножі, ложки і багато іншого. Усе прикрашає різьблення. Він мріє зібрати кошти на операцію, аби знову стати на ноги. Допомогти чоловікові можна, придбавши його поробки або перерахувавши кошти за реквізитами, які ви бачите на екрані. Вони говорять, якщо у вас є такі гроші, ви нам дзвоните, ми особи знаємо, готові операцію, ви привозите і все. І він прооперований, через 5 днів він бігає. Та це ж велика ж була це, щоб він мог ходити. У нього руки, я вам говорю, ні одна людина це не зробить. За даними синоптиків, у п'ятницю, 5 червня, переважатиме погода з мінливою хмарністю без істотних опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 22 до 27 градусів тепла, вночі 10-15 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 23 до 25 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.